Друзі, всім доброго дня. Вітаю всіх з святвечором, з наступаючим Різдвом Христовим, що в ваших оселях завжди був затишок, благополуччя. Я зараз знаходжуся на Укрпошті і коротко, щоб не затримувати час, розкажу, чому я зараз тут знаходжуся. Як і обіцяв, я виставляв публікацію про те, що я надам інформаційний запит на прем'єр-міністра України та на НАК «Нафтогаз України» щодо питань газу. Ось, я зараз підготував запит, і щоб потім не було відмазок, що десь загубився мій інформаційний запит, там, чи ще щось, чи не доходив, я спеціально зараз під камеру, під прямий ефір покажу, як я вставляю інформаційні запити і заказним листом відправляю на Київ. Але перед цим я хочу зачитати, що саме я запитую прем'єр-міністра України і на яку відповідь я очікую. Так, поїхали. Перше. Надати письмову відповідь, чи видобувається на території України природній газ та в яких саме регіонах. Яку кількість природнього газу в кубометрах було видобуто на території України з 2016 по 2020 роки по кожному року окремо? Скільки було спожито природнього газу в кубометрах населенням України з 2016 по 2020 роки по кожному регіону окремо? Яка собівартість видобутого українського природнього газу за 1000 кубометрів? Як здійснюється облік видобутого українського природнього газу? Чи видобувається природний газ в Чернівецькій області? В якій саме місцевості посилання на публічну карту України та якими організаціями, установами здійснюється видобуток природного газу. Чому саме я на Чернівецьку область зробив такий наголос? Тому що зараз вже я хочу похвалитися про те, що є відкрита кримінальна справа на рахунок Красноїльська щодо видобутку природного газу. От. І я вже буду йти в якості як свідка і давати свідчення вже в рамках кримінального провадження. Тобто процес пішов, нас почули. І це вже радує. Але достовірно відома інформація про те, що не давали дозволи на видобуток цього природного газу. І таких родовищ на теренах Буковини є дуже і дуже багато. Кому кошти йдуть в кишені, не знаю, будемо виясняти. І я думаю, що всім українцям, всім чернівчанам, буковинцям буде цікаво, куди ж ці саме кошти діваються. Так, поїхали далі. Чи є визначена норма оплати за транспортування природного газу? Та хто її встановлює і на які закони посилається? От, мені дуже цікава відповідь щодо транспортування цього газу, на які вони закони посилаються, чи вони мають взагалі юридичну силу, і чи вони взагалі існують в апріорі. Це досить буде дуже всім цікаво знати. Так, і останній, хто здійснює контроль за встановлення ціни на постачання природного газу? Я зараз переведу для того, щоб показати. Ось цей інформаційний запит. Я його зараз складаю. І будемо вставляти в конверт для того, щоб відправляти прем'єр-міністру України заказним листом. Так. Це на НАК «Нафтогаз», а це на Кабінет міністрів України. Вже я підготував конверт. Вставляємо. Чому під прямий ефір я це роблю? Ще раз поясню, тому що я вже давав і заказними листами, і на електронну скриньку скидував на міністра охорони здоров'я. Та що ж такое, не можу вставити. Ось, і відповіді так і не дочекався. Так, є. Відриваємо. Заклеюємо. Так. Один лист готовий. Тепер на НАК «Нафтогаз України». На НАК «Нафтогаз України». Також досить цікаво, яка буде відповідь. Ось це в сторону. Складаємо. Відкриваємо конверт. Вставляємо. І
заклеюємо. Єсть. І йдемо відправляти. Так, щоб було поле зору, я не буду нікуди давати, щоб не говорила, щоб була якась підміна. Ось, ось конверти, вони у мене в руках. І зараз ми їх будемо відправляти. Ага, тут же. Так. Можна вам дати, так? Я заповнив. Будь ласка. Ну я в черзі тут був і я вже взяв конверти для того, щоб заповнити. Так, як ми бачимо, зараз приймуть, зареєструють і ми листи відправимо на НАК «Нафтогаз України» та на прем'єр-міністра України. Будемо очікувати відповідь. Відповідь буде дуже цікава, надіюсь, що буде дуже цікава, яка якраз і дасть українцям роз'яснення. Вибачте за незручності, зараз хвилиночку. Ой, ось так. Зараз приймуть мене листи і я закінчу ще раз з привітанням всім, всіх і будемо очікувати на відповідь. Так, поки що переведу, поки дівчина там ще оформляє. Ще раз хочу всіх привітати з наступаючими святами, побажати всім щастя, радості, успіхів. Буду робити досить цікаве відео щодо геноциду, щодо знищення українського народу, тому що є дуже багато чого розказати, є дуже багато питань до наших депутатів. Що-що? Так, так, рекомендованим листом. Ось що нас приймають, я його зараз я покажу. Розрахуюся і все, будемо очікувати відповіді. Все, так, дякую. Я перепрошую, ви за ким? Я був раніше тут, я ж взяв конверти, коли моя черга була, і заповнював конверти. І щоб не затримувати чергу, я пропустив. Ні, не потрібно. Карточкою, так. Добре. Є, так? Є? Угу, давайте, чек. Так, очікуємо чек. І все. Все, дякую вам. Ой. Так. Друзі, показую чеки. Так, як ми бачимо, два заказних листи. Ми їх відправили. Ну все, це також буде доказ того, що дійсно я відправив лист як на НАК «Нафтогаз України», так і на прем'єр-міністра України щодо газу. Все, друзі, ні кроку назад, тільки вперед.
всіх заступаючими святами.